Друзі, всім привіт! З вами Ярик Зорка, гід, блогер, волонтер, мандрівник. А сьогодні ми нашою сім'єю збираємося до Італії на море. В Італії ми вже були багато разів. У мене є відео окремі про Італію, але є маленька особливість. Її звати Єва. Єві всього 3 місяці, і ми вирішили, що цю відпустку ми їдемо разом з нею. Наша ціль – проїхати 420 кілометрів. Це приблизно, якщо нормально їхати, 4 години. Але, як бачите, в Єви свої плани, тому ми закладаємо на цю подорож приблизно 6 годин. Сьогодні я вам розкажу і покажу, що таке мандрувати з дитиною, ви вже бачите, що таке відпочивати на морі з дитиною, які проблеми, наші ідеї, теорії і реальність і очікування. Поставте лайк саме зараз, а якщо вам відео не сподобається, зможете потім просто його в кінці забрати. Все, ми поїхали в Італію, ви дивіться. Перші 2 години подорожі і перша зупинка. Манюня спала, молодець. Чітко все. І то нам довелося її розбудити, бо ми вирішили, що треба десь її може трохи привдягти. Для зупинок рекомендую використовувати заправки, бо тут є спеціальні кімнати, де можна привдягнутися, вони безкоштовні. Інколи треба запитати ключ персоналу, але заходити спокійно, все там чисто, красиво. Ще можна обирати розплаці, так звані, тобто місця на автобанах, де можна зупинитися. Там є теж туалети, там є теж столики, але мені здається, там менш гігієнічно, ніж тут. Але це все справа смаку, якщо треба, зупиняйтеся у будь-якому місці. За моєю спиною Шкода Суперб, і ви знаєте, Шкода – це машина, яка відрізняється дуже містким, великим таким багажником. Але в нього теж є межі, і, наприклад, ви їх можете досягти, якщо будете подорожувати кудись з маленькою дитиною. Дуже багато сумок, але з усього цього тільки 2 чемодани – це наші, цей і цей. Там ще коляска, там ще маленьке ліжечко, подушки. 1 чемодан для малої, там ще 1 сумка. Так виходить, що вся велика машина везе речі одної маленької 3-місячної дитинки. Ми з собою взяли тещу на відпочинок із малою. І я вважаю недаремно, адже вона зробила нам круті бутери. Лишається тільки взяти каву і є вже невеличкий сніданок для нас, для всіх. Ще є величезні сендвічі. І я зрозумів, що з тих сумок, що в нас там в багажнику лежать, то в нас десь 1,5 – це тільки їжа, але дякую мамі Наташі, що подбала про нас. Поїли самі, тепер треба поїсти Єві, аби дала нам ще трохи поїхати, в ідеалі годинки 2. Дружина попросила купити їй питної води піти, але в нас маленька дитина, треба заощаджувати, отже я просто набрав її в туалеті. Я не втомлююсь повторювати, що вода в Австрії, вона питна навіть з будь-якого туалету, з будь-якої діри. Окрім тих місць, де написано прямо, що це не питна вода, пити її заборонено. В іншому, будь ласка, не втрачайте гроші, тільки безкоштовна, тільки прикольна, чиста та смачна австрійська вода. Подорожі з автобудинками, які чіпляються до авто, в нас дуже популярні. Вон 1, 2, 3, 4. Будь мені молодцом, будь моєю умничкою, розумничкою. Все, поїхали. Є лайфхак, як я з водійського крісла можу слідкувати за малою. Мала, привіт. Сподіваюсь, ти мене теж бачиш. Зрозуміли, що в тунелі дитина заспокоюється і краще їхати там, але, на жаль, немає таких довгих тунелей, аби з Австрії приїхати прямо в Італію. На жаль, але це вам така ідея, як можна вгамувати малюка. План був дуже крутий, але поки реальність наша така. Але якщо вже буде нестерпно, то ми завжди можемо зупинитися, бо не літак вже. Спинилися, вийшли, розважаємо.
Якщо ви хочете бути такою ж красивою, як Ксюха, то для вас фітнес для мами. Дивіться. Берете манюню і під ритмічні пшики робите випади. Все, струнка, красива, молода. Тільки взяв на руки малу, да, дівчинка, заспокоїлася. Тільки кладемо її назад в крісло, вона вже вирадує. Але вирішили трохи з нею погуляти, в нас взагалі такий план. Ми або її втішаємо на руках, і вона заспокоюється, або другий варіант, я беру її собі на руки, в неї через те, що її забрала від мами, буде істерика, вона дуже втомиться і потім просто поїсть трохи і засне. Тому і так підходить. Звичайно, перший варіант менш травматичний дитинки, другий трошки більш, але що добре, вона цього потім не запам'ятає ніколи. Тобто ми ж нічого не пам'ятаємо з вами з наших перших років життя. Ось і вона все забуде. Друзі, поради по батьківству від Ярика Зорка, гіда, блогера, молодого батька, мандрівника, ну все знаєте і без мене. Підписуйтесь. Тільки хотів сказати, що в нас крутий ритм. Ми 2 години їдемо, 1 годину там зупиняємося, перевдягаємося, їмо, п'ємо, спимо, готуємося до сну. Але так вийшло, що ми від'їхали після першої часової зупинки нашої, і вже через буквально 20 хвилин Єва прокинулася і сказала нам, що треба спинятися. Ми зупинилися, ще півгодини її тут розважали, і ніби вона заснула. Мама знає магію. Мама з татом, звичайно, це командна робота, але груди тільки в мами, на жаль. Отже, Єва спить, і я сподіваюся, ми ще десь годинку проїдемо, а ми вже поміж тим півдороги зробили. Тобто нам взагалі вся дорога з Австрії до Італії, до моря, вона займає всього 4 години. Це їзди. Але зупинки туди-сюди ми розраховували десь на 6 годин, але, мабуть, вже буде трохи більше. Поїхали. У нас все йшло по плану, майже доїхали, там лишалося 20 хвилин, але, на жаль, стало у пробку. Єва прокинулася і тепер просто стоїмо, тут не зупинитися, не вийти, не припаркуватися. Слухаємо доню. Заселилися у першій лінії, ну тут до пляжу пару будинків, але ситуація в Італії завжди однакова з парковкою. Дуже мало місця тут і дуже багато авто. Тому тільки що запаркувався на приватній парковці. Ну, я думав, що то від готелю, і там на мене чекав у засідці італіянець і вискочив. Наорав на мене, що я в нього на подвір'ї запаркувався, але я не знав. Зараз тут я і ще купа людей чекаємо, поки прийде якийсь навчений паркувальник і всіх тут розпаркує там по підземних гаражах, десь по парковках. Але він так і не прийшов. Ну, насолоджуємося повітрям морським. Нарешті багажник вільний, ну майже вільний. Ще лишилася палатка ракушка, ще лишилося ліжечко складне, але ми його не беремо, бо у нас все є. Але бачите, який величезний багажник і як багато барахла було. Ось. В мене, аби все занести, при тому, що мама і Ксюха теж взяли там з собою якісь речі, ще зайняло 2 ходки, просто щоб занести всі речі. Коли батьки беруть собі возика для дитини, думають, що там буде дитина їздити, але ні, тут у нас речі, а дитина вон у бабусі відпочиває. Вона просто не любить сидіти. Оскільки наша ціль – це комфорт для нас самих, ну і для малої, мабуть, то ми взяли готель, у якого є не тільки свій басейн, а й свій власний пляж. Тому в нас вартість номеру, яка така не дешева, ще входить наш персональне місце на пляжі, тобто там парасолька, ліжаки. Ми нарешті з малою на пляжі, це її перший в житті взагалі пляж, перше море. 3 місяці, а вона вже в Італії на морі. Мала, насолоджуйся, давай. Взагалі відпочинок на морі з малюком це не стільки відпочинок, бо ти там плануєш собі, я там буду на пляжі, я там щось буду десь по ресторанах ходити.
Але насправді весь ваш вільний час, весь ваш розклад, у тому числі, коли ви йдете спати, коли прокидаєтеся, що робите, що їсте, буде підпорядкований вашому малюку. Тобто, якщо він хоче спати в колясці, як зараз, то ми замість того, аби йти десь обідати, ми просто сидимо там годинку і чекаємо, поки манюня в нас виспиться. Але це теж частина відпочинку, частина відпочинку для батьків, вашого нового рівня відпочинку, скажімо так. Здавалося б, у чому сенс подорожі з малюком? Він плаче ночами, за ним треба доглядати, ви не можете вдвох піти попити кави, поїсти. Але ми знайшли одну величезну перевагу – це зміна обстановки. Здавалося б, ви робите ту ж саму рутину, але вдома ця рутина – це ліжко, сповивальний столик, можливо, з візочком десь прогулятися по одному тому самому маршруту. А тут ви робите те саме, але в нових декораціях. Нові люди, нові картинки, нові рослинки і море. З нових сюрпризів і відкриттів для нас це те, що для малечі потрібна взагалі окрема льожанка, бо ми думали, що тут все нормально буде, вона маленька, там десь її покладемо, а так виходить, що її речі, вона сама і вже нам або сидіти, або так от десь, як мама, лежати. Якщо ви раптом любите бути на пляжі весь день, зранку до вечора, то для вас є погана новина. Дітям не дуже то й можна бути на пляжі, коли сонце дуже активне, тому ваш час на пляжі – це ранок, там до 10, може до 11, і потім вже після 4 до вечора. Тобто ви приходите на пляж, коли тут ще майже нікого немає, і йдете з пляжу також, коли вже тут майже нікого немає. А інший час проводити десь, може, в номері, біля басейну, там, де безпечно. Для мене відпочинок – це там робити те, що тобі подобається. А коли у вас вже родина і маленькі діти, то... Але якщо бути справедливим, то відпочинок на морі – це ніби більше потрібно вам, аніж маленькій дитині, бо вона ще мала, вона не зовсім розуміє, це море, чи ви там десь вдома спите. Тому, батьки, якщо їдете, то це в першу чергу для вас. А вже десь потім, може, колись через багато років дитина побачить фото, відео і скаже: «О, я була на морі в дитинстві». Поки в нас тут прибрано, коротенький зовсім огляд нашої кімнати. Вона досить невеличка, але в Італії я не зустрічав таких готелів, аби там було все дуже багато, широке, просторе. Тобто це ок. Тут у нас мама, тут ми. У кутку ми облаштували спеціальне кубельце. Отже, як з звичайного номеру зробити безпечне ліжко і куточок для малюка. Присунули ліжко до стіни, там заклали все подушками, і тут таке ніби кубельце. А тут для батьків. Виявилося, що дуже важливо, аби під час вашого пляжного відпочинку вас у кімнаті кожного дня прибирали. Тут весь час пісок, 3 людей, дитина. З корисного точно у нас є холодильник, там є алкогольні напої, це добре, нехай буде. Тут ми привдягаємо манюню, а тут окремий кейс із різними іграшками, забавками для дитинки. Ой, щось вимкнулося. Тихо. Те, що дійсно круте в цьому номері, це кондішн, який він робить максимум 23 градуси, це максимум його, але тут весь час прохолодно, весь час свіжо. Тут там у нас палаюче сонце, ми закрились, зашторились. І тут у нас такий мікроклімат. Вночі спати суперкомфортно, вдень ми приходимо, його вмикаємо, нам теж тут класно. Коротше, кондішн в Італії, де дуже жарко, це супер. Бо бували тут у нас такі готелі, де взагалі не було ані кондішну, була жахлива спека. Якщо ти відкриваєш вікно, то або спека, або галас звідти. Тому рекомендую. І нетипове рішення для ванної кімнати, коли в тебе душова кабіна, фактично це частина кімнати, тобто просто ти таки взяв дверцята стіни, раз і все, і пішов плавати. Трохи екскурсія на нашу терасу. Там зараз 150 градусів спеки. Навіть не буду підіймати. О! Пройшов. Ось так в нас. В принципі, ввечері тут дуже класно, але зараз тут 55 градусів спеки. Тому просто подивіться, як тут приємно. Або просто уявіть, як тут приємно ввечері, а зараз тут зовсім не класно. Ми коли собі обирали готель, то для самих себе ми завжди там обирали по ціні, щоб там було недорого, а нам плюс-мінус все підходило.
Але зараз з дитиною ми підійшли до цього питання по-іншому. Тому основне питання було навіть не економія, а те, щоб ми отримали максимум сервісів і все було підключено. Тобто ми шукали готель, по-перше, з парковкою власною, це тут дуже проблема велика в Італії на узбережжі. По-друге, з рестораном, де ми могли б отримувати сніданки і обіди, можливо. Якщо там ми вже не зможемо нікуди вийти, то ще й вечеря. По-третє, ми шукали сімейний готель. Тобто тут у всіх людей, ну майже у всіх є діти, і там, коли діти плачуть, кричать або там у кафе сидять, шумлять, то це не проблема. Ну і звичайно, там всякі бонуси, як недалеко від води, як якісь там мінімальні розваги, типу басейну, сервіси, прибирання. Ну і так вийшло, що такий готель, звичайно, коштує дорожче, ніж ми звикли, але ви ці гроші додатково витрачаєте для того, аби зекономити ваші нерви і час. Ну, тобто вам одне діло вам шукати там парковку, їздити десь півгодини або годину самим вдвох, да, з кондиціонером, а друге питання з маленькою дитиною, яка там плаче і хочеться вже їсти. Ось, ну і так, про всі інші сервіси, тобто там поїсти десь, ви не можете шукати там ресторан, ходити години, ви не можете чекати, поки вам столик звільнять. Ось тому готель з максимум сервісів трошки дорожчий, аніж ви звикли, але ну так воно працює. Не знаю, як можна по-іншому це робити. Звичайно, там, коли дитина буде там старша, то може вже там можна і з палаткою їхати відпочивати з нею. Там всім все буде подобатися. Ще один дуже важливий для нас момент був, якщо брати наші минулі досвіди відвідування Італії, то це приватний пляж. Тобто цього готелю є приватний пляж, і ви разом із кімнатою отримуєте своє там приватне місце на пляжі, де у вас є там парасолька, ліжаки. І ну, знаючи, як це було до цього в нас, тобто ще окремий квест був знайти місце на пляжі, його заплатити за нього, це теж не дешево, там в районі 25 євро. Тому ти ніби переплачуєш на готелі, але ніби заощаджуєш комфорт, час і нерви. Найдорожче це був готель, де в нас був і... Дякую тобі. Де в нас був і сніданок, і обід. Я не хочу, аби я розповідав про наші гроші, але ну маю, бо так блог буде ще цікавіший. Отже, найбільше витрати це був готель, ну, зрозуміло, бо у нас тут і ночівля на 3, і... Кіса, зайка моя. І обіди, і сніданки. На другому місці це пальне для авто, вона зараз коштує дуже дорого, при тому, що нам їхати не дуже далеко. Ще окрема стаття – це автобан італійський, ну і там трохи австрійський. На оренду місця на пляжі ми гроші не витрачали, бо це було включено в нас. Ну і ще трохи зовсім грошей витратили на їжу додатково тут ввечері. Думаю, для всіх батьків, сімей важливо знати бюджет такого відпочинку. Я лишу вам всі цифри. Зараз анбоксинг нашого дитячого чемодану збирав не я, звичайно, збирала Ксюха, я тільки вам розкажу і покажу. Величезний чемодан, який зазвичай не проходить у ручну поклажу. Відкриваємо, що в нас є. Такий портативний столик, аби привдягати манюню. Потім у нас спеціальна подушка для годування. Дістаємо. Далі, звичайно, запас підгузків. Далі в нас спеціальні всякі штуки. Це після купання, це там десь класти її. Тут в нас одяг, тут в нас пелюшки і тут ще купа всього корисного для малюка. Це лише на 4 дні. Мабуть, для батьків, яких 2 дітей там, або вони йдуть десь надовго, треба брати вже якусь вантажівку. Це для цієї малечки. Ей! Як ходити на обід або сніданок з малюком? Ми знаємо, що 3 місяці ти ще не можеш там стояти, ходити. Тому твій варіант, це ми подивилися у інших туристів, твій варіант це взяти з собою возика поставити біля столу, ти собі їш, а малюк там ніби розважається. На обіді нам люб'язно запропонували спеціальний стіл, де є спеціальне місце для малюка, але поки наш сидить тільки у візочку, тому розважаємо як можемо, а поки будемо трохи їсти. Хтось з вас точно обох або 3, скільки у вас там батьків приїхало, має розважати малу, бо просто їсти так не вийде. Треба, аби їй теж було весело. Тому це комплементарний слоник. Ти дуже красива дівчинка. Зворотня дорога виявилася зовсім не по плану, бо у нас так було заплановано 2 зупинки, і сном все було розраховано, але
2 величезні пробки, і ми вже втратили там приблизно 2 години. Це без зупинок, без сну. І наша мандрівка вже триває 6 годин, а ще нам їхати у кращому випадку 2. Ось, ну і звичайно, Єва вже прокинулася повністю, і вже треба розважати, робити більше зупинок. Тобто, скільки зараз буде годин, я вже не знаю. Практичні поради від молодої мами для подорожі з маленькою дитинкою. Я нагадаю, що Єві 3 місяці, вона ще не вміє сидіти і вона не дуже любить подорожі. Вона завжди кричить в цьому автокріслі, вона не може в ньому спати. Тому, по-перше, що ми зробили, це його трішки налаштували. Спочатку ми не знали, що можна регулювати більш горизонтально, більш вертикально. Дуже важливо для дитинки, яка не вміє сидіти, зробити крісло максимально горизонтальним, щоб вона лежала і було не таке навантаження на спину. Подорожувати стало значно легше. Далі. Ми запаслися такими крабіками. Це універсальні прищепки, крабіки, якими можна кріпити усе. Чи то пелюшку від сонця закріпити, чи то можна якусь іграшку повісити, і вона собі там бавиться, але теж недовго. І найголовніше, фаворит нашої подорожі, наш джокер – це шуршалка. Це такий девайс, який робить білий шум. Але крім білого шуму, тут є ще музичка, ще є дуже приємний ліхтарик. Зараз не дуже видно, але він плавно загоряється та гасне. Є найулюбленіші малюкові звуки, білий шум. Оце діє 100%, коли потрібно покласти дитинку спати. Та багато інших. Але не сподівайтеся, що ваша дитина буде всю подорож або спати, або тихенько сидіти у кріслі. Ні, 99%, що вона знудиться та буде плакати. Тож просто будьте до цього готові. Та й все. Не всі зупинки на автобанах вони однакові, тобто є заправки, там де все передбачено, все чисто. Є станції відпочинку, там де теж в принципі є столики, де можна перевдягнути малу, більш-менш чисті туалети. А є така третя категорія просто таких зупинок не дуже облаштованих. Ми зараз саме на такій. Туалет тут є, вода тут є місця, де можна присісти, поїсти, попити, смітники, але тут каву не візьмеш, туалети дуже скромні. Подивимося, що там є всередині. Як бачите, столиків для перевдягання тут немає, все доволі скромно, тому майте на увазі, коли паркуєтесь з дитиною. Як зробити собі столик для перевдягання дітей, якщо його офіційно немає? Дуже просто. Берете столик для обідів і робите з нього столик для перевдягання малої. Розважаємо манюню. Єва робить вправи, молодець, давай мала, давай, тягнися. Аби вам було зручніше подорожувати на авто по Австрії, я в описі під цим відео лишу статтю про те, як зручніше подорожувати на авто Австрії, про автобани, про підказки, про поради мої і посилання на спеціальний додаток офіційний від австрійських швидкісних доріг. Там можна буде дізнатися, де є зупинки, які зупинки, як вони виглядають. Тобто ви навіть не знаючи ситуації на дорогах, ви можете з цим додатком орієнтуватися. Будете знати, де пробки, де аварії. Друзі, батьки, мандрівники, коли будуєте свій графік подорожі, то враховуйте, що, наприклад, у вихідні, там п'ятниця, субота, неділя, є дуже-дуже багато людей, які теж хочуть поїхати кудись. Або у бік Австрії, або навпаки в бік Італії, особливо влітку. Тому от зараз ми приїхали на парковку і тут тупо черги скрізь, нема де машину поставити, тобто всі поїхали кудись. Саме тому ми вирішили виїжджати собі не у якісь топові дні, а ми виїхали в будні дні, у вівторок і повертаємося назад у суботу. Повертаємося ще нормально, бо ми йдемо з півдня на північ, а вже навпаки, в сторону півдня вже є великі пробки. Наш план на зворотню дорогу був такий, що ми вийдемо все ж таки раніше, десь у районі 5-ї. Наша теорія була такою, що манюня поспить трохи довше. Але у будь-якому разі вона проспала як туди 2 години і прокинулася, так само і тут 2 години і прокинулася. Це десь половина нашої дороги. Тобто розуміємо, що ця теорія не спрацювала. Вона просто любить спати 2 години і прокидатися, хоч це буде дуже рано, хоч це буде просто якийсь нормальний ранок. Наша подорож зворотня закінчилася. Замість прогнозованих 6 годин ми їхали десь 8 чи 9, дуже довго. Але це через пробки, звичайно. Треба було робити більше зупинок, да, Єва? Аби ти могла
відпочити. Але доїхали, все нормально, і можу сказати, що подорожувати з таким малюком можна. Він дуже часто йде на зустріч і відноситься з розумінням до нашої ситуації, тобто де потрібно поспить, де потрібно можна трохи догодувати. Все, ми вдома. Що, друзі, всім дякую, що дивилися. З вами був Ярик, Зорка, гід-блогер, волонтер, мандрівник, батько Єви. З вами була, звичайно, наша зірочка Єва. З вами була ще моя дружина Ксюха. Дивіться моє відео, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам всім за перегляд і слава Україні!